прийди і подивись на виноградник цей і утверди його, бо його насадила правиця твоя. Благословен, хто
Хайде в ім'я Господнє, цар Ізраїлів. Ісус же, знайшовши ося, сів на нього, як написано: «Не бійся, дочко Сіонська, ось цар твій гряде, сидячи на молодому ослі». Ученики його спочатку не зрозуміли цього, але коли прославився Ісус, тоді згадали, що так було про нього написано, і це зробили його. Народ, що був з ним раніше, свідчив, що він викликав Лазаря із гробу і воскресив його з мертвих. Тому і зустрів його народ, почув, що він сотворив це чудо. Свяченою в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.